Вас вітає корисний ранок на телеканалі ТВ5. Разом з вами я, його ведуча Даша Катуніна. А попереду 2 години корисної та цікавої інформації. Давайте розпочинати. Розпочинаємо із найбільш гучних ДТП, які трапилися на минулому тижні. У Бердянську позашляховик збив стовп і залетів на огорожу заправки. 2 людей постраждали. У Запоріжжі Рено влетіло у ВАЗ, 1 людина загинула. Ще 4 знаходяться у лікарні. У Дніпрі водій таксі заснув за кермом і врізався у маршрутку. 6 людей постраждали. А у Борисполі працівниця прокуратури Києва збила дитину. Постраждала знаходиться у реанімації. Більше про усі ці події у нашому огляді. У Бердянську позашляховик збив стовп і залетів на огорожу заправки. 2 людей постраждали. Про це повідомляє «Пробердянськбіз». ДТП трапилося на Мелітопольському шосе 12 жовтня. За попередньою інформацією, позашляховик на великій швидкості збив стовп на роздільному газоні, виїхав на зустрічну смугу і вже на іншій стороні дороги залетів на бетонну огорожу заправки. Наслідок аварії водій та пасажир отримали численні травми. Поліцейські встановлюють причини та обставини події. У Запоріжжі Рено влетіло у ВАЗ. 1 людина загинула, ще 4 постраждали. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП сталося на трасі Бориспіль-Маріуполь 10 жовтня. За попередньою інформацією, водійка Рено при розвороті не пропустила ВАЗ, через що автівки зіткнулися. У результаті аварії водій ВАЗу помер на місці події. 3 його пасажирів, серед яких 14-річний хлопець, госпіталізовані з травмами. Також до лікарні доправили водійку Рено. У Дніпрі водій таксі заснув за кермом і врізався у маршрутку. 6 людей постраждали. Про це повідомляє інформатор. ДТП сталося на Слобожанському проспекті 11 жовтня. За попередню інформацію, водій Hyundai, що належить одній зі служб таксі, заснув за кермом, виїхав на зустрічну смугу та влетів у Mercedes Sprinter. Наслідок аварії обидва водії та 4 пасажирів маршрутки отримали травми. Поліцейські встановлюють деталі цієї події. У Борисполі працівниця прокуратури Києва збила дитину. Постраждала в реанімації. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. ДТП сталося на вулиці Київській 13 жовтня. 11-річна дівчинка йшла по нерегульованому пішохідному переходу, перед яким зупинилося 2 автівки. В цей час у крайньому лівому ряду їхав Мерседес, який не пригальмував та на великій швидкості збив дитину. Від сильного удару постраждалу відкинуло на декілька метрів. Її ушпиталили до реанімації. За кермом Мерседесу була працівниця одного з управлінь прокуратури міста Києва. Слідчі ДБР затримали водійку. Вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру і обрання запобіжного заходу. Смертельна ДТП. На Хмельниччині Тойота протаранила Вольцваген. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася біля села Гелетинці 12 жовтня. За попередньою інформацією, автомобіль Тойота виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з Вольцваген. У результаті ДТП водій Вольцваген та його пасажирка від отриманих травм померли на місці події. Чоловіка, що був за кермом Тойоти, ушпиталили. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. А тепер до тих новин, які обговорюють соціальні мережі нашої області. В Енергодарі ввели контрольно-пропускний режим через коронавірус. А на території Бердянського вокзалу знайшли предмет, схожий на димову шашку. Перон оточили, а людей звідти евакуювали. Трагедія у Вільнянську. 10-річний хлопець вбив свого батька, який пиячив та бив родину. Народилася у сорочці. Саме так кажуть про дівчинку у Оріхові, якій дивом вдалося вціліти після того, як її ледь не збила машина. Більше про усі ці події прямо зараз у нашому огляді.
В Енергодарі ввели пропускний режим на в'їзд у місто через коронавірус, повідомляють на сайті міської ради. Зважаючи на погіршення епідеміологічної ситуації та підвищення рівня захворюваності на COVID-19, з 6.00 9 жовтня до 00.00 1 листопада 2020 року в Енергодарі буде введено особливий пропускний режим на головному в'їзді до міста. На блокпосту буде забезпечено цілодобове чергування працівників міського відділу поліції, військовослужбовців, а також медичного працівника. На сайті мерії заявляють, що всі транспортні засоби, які в'їжджають до міста, будуть обов'язково оглядатись на дотримання правил карантину. Працівники та службовий транспорт стратегічно важливих підприємств зможуть пересуватися через КПП безперешкодно за наявності робочих перепусток. Втім, люди у Фейсбук-спільноті «Енергодар місто на долоні» пишуть, що у місто можна заїхати без перешкод. Там все відкрито. Сказати ж це не означає зробити. Тільки на папері. Навіть так звані дезбар'єри не залили простою водою. Як їздили, так і їздять. На території Бердянського автовокзалу знайшли предмети, схожі на димові шашки та противогаз. Перон оточили, людей евакуювали, пишуть «Бердянськ-24». Остаточно розібратися з усім цим повинні фахівці. Більшість коментаторів не сприйняла інформацію про ймовірне замінування автовокзалу всерйоз. Димова шашка – терміново евакуюйте весь квартал. Хохма. Втім, були і ті, хто вважав, що нічого смішного тут немає. Чому стандартні процедури з безпеки викликають свербіння анальної промежини у горе коментаторів? Для них все жарти. Як повідомляють журналісти ресурсу, правоохоронці чекають на бригаду розмінування. Коли відновлять звичайний режим роботи автовокзалу, поки невідомо. На момент підготовки сюжету в ефір правоохоронці ще не надали офіційних коментарів з приводу ситуації, яка сталася на Бердянському автовокзалі. Трагедія у Вільнянську. 10-річний хлопчик вбив свого батька, який пиячив та бив родину. Пишуть на сайті Нацполіції. До чергової частини Вільнянського відділення поліції надійшло повідомлення, що у будинку по вулиці Преображенській знаходиться труп чоловіка 1979 року народження з ножовим пораненням грудної клітини. За вказаною адресою негайно прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що поранення чоловіку під час сімейного конфлікту спричинив його 10-річний син. Поліцію та швидку допомогу викликала мати хлопчика. Поліцейські також з'ясували, що глава сімейства зловживав спиртними напоями та перебував на обліку, як особа, що вчинила домашнє насильство, повідомляють правоохоронці на своєму сайті. На сайті 06137 розповідають, за яких причин дитина спромоглася на рішучий крок. Десятирічна дитина, прийшовши зі школи, стала свідком чергової сварки батьків. Не витримавши знущань, хлопчик схопив ніж і вдарив батька в груди. У Фейсбук-спільноті новини Запоріжжя та області люди здебільшого жаліли хлопця. Мовляв, до такого вчинку дитину довели обставини. Бідна дитина, страшно навіть уявити його стан. І все це, що довело дитину до цього. Бідна дитина, довели батьки. Винні батьки обидва. Більшість вважала винними у ситуації поліцію та органи опіки, які, мовляв, вчасно не відгородили дитину від спілкування з батьком-тираном. Винна поліція, їх бездіяльність. Хлопчика виправдати. Ось так працює наша поліція і соціальні служби. Травма для психіки дитини. За фактом смерті чоловіка відкрито кримінальне провадження за ознаками статті «Умисне вбивство». Народилася у Сорочці. У Оріхові водій дивом об'їхав дитину, що опинилася посеред дороги. Ось таке відео з'явилося в інстапабліку «Оріхів сьогодні». На волосині від трагедії. Виїзд з Оріхова. У більшості дописувачів відео викликало обурення. Люди цікавились, де були батьки дитини, коли та опинилася посеред дороги. Де були батьки в цей період? Я свідок цієї події. Дитина народилася у Сорочці. Налякана мама бігла за дитиною. Все сталося у лічені секунди. Решта дякувала водії за його уважність та майстерність водіння. Водій молодець, зреагував вчасно, ні цвяха, ні жезла. Водій молодець. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді. Сьогодні у світі виявило понад 40 мільйонів інфікованих на коронавірус. З них більше мільйона загинули. В Україні зафіксовано майже 300 тисяч інфікованих. Тим часом в Україні 62% заповнені ліжками хворих на коронавірус. Тобто у лікарнях вже дуже багато відділень навіть, яких закривають під хворих на коронавірус. А ви досі продовжуєте ігнорувати маски. Будь ласка, не робіть так. У Словаччині готують
планують масове тестування для людей, хворих на коронавірус. Там хочуть протестувати взагалі усіх, щоб людям було зрозуміло. Закупили аж 13 мільйонів тестів. В українському МОЗ оновили поділ країн на червону та зелену зони. Тим часом запоріжці масово відзначили День міста, хоча ніякого святкування не було, дуже багато людей було у парках та скверах міста. Цим і стурбовані люди у коментарях. У Запоріжжі побили лікарів швидкої допомоги, а літня жінка ночує прямо посеред міста. Тим часом, як є і хороші новини, у Запоріжжі відкрився музей архітектури. Більше про усі ці події та ще й з коментарями запоріжців у нашому дайджесті. Запоріжці масово відзначили День міста у парках та на Хортиці, попри усі карантинні обмеження. Натовпи людей у вихідні можна було спостерігати у Вознесенівському парку, а на острові Хортиці запоріжці взагалі влаштували аншлаг. Черга з машин на в'їзд до заповідника розтягнулась приблизно на 5 кілометрів. Відповідні фото та відео з'явились на сторінці у Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя та області» та сторінці Інстаграм-пабліку «ІДЗП». Здебільшого читачі посту прогнозували різке збільшення кількості хворих на ковід після свят. Якщо область потрапить у червону зону з усіма обмеженнями, звинувачувати ми зможемо тільки себе. О, чудово, чекайте нових хворих. Не сидиться людям вдома, а натовп тягне. Решта заперечувала, мовляв, на свіжому повітрі, особливо на Хортиці, ймовірність зараження мінімальна. Там дистанція один від одного 100 метрів мінімум. Або ви в лісі ніколи не гуляли. Сонце, повітря і вода – наші кращі друзі. В Запоріжжі побили лікарів швидкої допомоги. Таку інформацію опублікували на сторінці Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя та області» з посиланням на «Актуально». Запорізькі медики приїхали на виклик до пацієнтки з пневмонією, яка раніше відмовилась від госпіталізації. Жінка була у важкому стані. Попри реанімаційні заходи, врятувати її не вдалося. В результаті розгнівані родичі напали на медиків. Хапали і душили, після чого лікарка потрапила до лікарні. Пізніше стало відомо, що у загиблої був коронавірус. Думки дописувачів посту розділилися. Одні стали на сторону лікарів та нарікали, що напади на медиків останнім часом почастішали. І ніхто не має права, тим більше на жінку, піднімати руку. Давно пора вводити кримінальну відповідальність за напад на медиків. Знову побиття медиків. Нещодавно один вже нападав. Інші припускали, що медики не зробили все можливе для реанімації жінки, чим і викликали агресію рідних. Сумніваюся, що хтось намагався реанімувати, тому і доведені до відчаю рідні полізли з кулаками. Напевно, лікарі поводилися не так делікатно, як пишуть. Не треба доводити людей до такого. Слідчі Шевченківського райвідділу відкрили кримінальне провадження. Постраждалу направили на судмедекспертизу. Медики заявили, що будуть судитися з нападниками. У Запоріжжі літня жінка ночує на лавці. Відповідний пост та фото старенькою публікував у Фейсбук Володимир Шак. Бабуся, що ховає від холоду руки в целофановий пакет. Цю сплячу бабусю рано вранці я періодично бачу на бульварі Маяковського. Будити бабусю, щоб запитати, чому вона ночує на бульварі, я не наважуюся. А вдень я її не бачу. Вона кудись іде. Люди в коментарях намагались з'ясувати, як можна допомогти старенькій. В які служби можна повідомити. Необхідно обов'язково розбудити бабусю і запитати її, чи потрібна їй допомога і яка саме. Від холоду і голоду люди багато сплять, тим більше в її віці. З'яжіться зі мною, якщо допомога їй потрібна. Урядова лінія, якщо щось не виходить. Решта дописувачів нарікала, що людей, які потрапили у важку ситуацію, у нашому місті багато. Однак немає служб, які тримали це питання під контролем. Потрібен будинок милосердя для самотніх людей в кожному місті. Милосердя людей врятує державу. Є навіть люди, готові цим зайнятись, просто влада не може виділити приміщення під це. Така ж бабуся вчора спала на шкільній 46. Вона вкривається плащем і спить. Пройдіться вранці по парку Маяковського. Там ночують через одну лавочку. І бабусі, і не бабусі. У Запоріжжі відкрився музей архітектури. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів відомий краєзнавець Роман Акбаш. Друзі, отримав велике задоволення від нового музею архітектури Запоріжжя. Затишно, сучасно, наочно, пізнавально і корисно. Обожнюю все, що роблять знавці своєї справи, люди, які живуть і горять цією самою справою. Ну ось чесне слово, все з розумом і душею, по суті, з любов'ю, з увагою до деталей. Велике спасибі всім причетним. Молодці. Режим роботи, як у бібліотеці, з 9 ранку до 5 вечора, крім неділі. Повноцінно працювати і приймати відвідування
відвідувачів музей почне з листопада. Поява музею архітектури не залишила байдужими містян, які відзначили, що обов'язково сходять туди на екскурсію. Клас! Цуючи з фото, зроблено сучасно і з душею. Так, йдемо в розвідку. Подача місцями дуже незвичайна, що виходить за межі традиційної музейної вітрини. Клас, хоч якийсь позитив в міських новинах. Решта була дещо незадоволена графіком роботи музею. Мені реально не зрозуміло, чому не можна зробити вихідним понеділок. В даному випадку графік не залежить від графіка бібліотеки. Музей в підвалі бібліотек. Чи багато людей зранку біжать туди? Можливо, з 11-ї хоча б починати? То шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Стягнути гривню не вдалося. Суд відхилив позов мера Черкас, якого Зеленський назвав бандитом. «Укрпошта» вперше увійшла до тридцятки найкращих поштових компаній світу. І це зі слоганом «Нормальна ціна, нормальна доставка». Нова заміна Греції. На Черкащині кандидат у депутати пригощав виборців горілкою та ковбасою. Більше про події, які сколихнули Україну у нашому огляді. Стягнути гривню не вдалося. Суд відхилив позов мера Черкас, якого Зеленський назвав бандитом. Про це йдеться в рішенні суду від 1 жовтня, повідомляють буквою Фейсбук. Так суд вважає необґрунтованим позов мера Анатолія Бондаренка. Вислови Зеленського, на думку суду, не містять свідомо неправдивої інформації чи надмірних оцінних суджень. Суд також не вважає, що Зеленський подав їх у брутальній, принизливій чи непристойній формі, оскільки вони є його особистим суб'єктивним ставленням. Нагадаємо, раніше влада Черкас прийняла рішення достроково послабити карантинні обмеження в місті. У зв'язку з цим поліція відкрила кримінальне провадження щодо міської влади. Після цього президент Зеленський назвав мера Черкас бандитом і заявив, що не сяде з ним за один стіл. Через це Бондаренко подав позов до суду і просив його стягнути з Зеленського 1 гривню на свою користь за моральну шкоду та приниження честі, гідності, ділової репутації. Такий вирок суду не здивував користувачів соцмереж. Було б дивно, якщо б задовольнив. Та ніхто, якщо при здоровому глузді, і не сумнівався на величнішого і в суд, боронь Боже. Фінал Феміди. Закриті не тільки очі, вуха і рот, а й відсутній розум. Інші дописувачі згадали зізнання мера про те, що він підтримував нинішнього президента на виборах. А за кого мер голосував та агітував? За що голосував та й отримав? Також Бондаренко заявляв, що заступник голови Офісу президента Сергій Трофімов погрожував йому через дострокове послаблення карантинних обмежень у місті. Проте у Офісі президента цю інформацію спростували. «Укрпошта» вперше увійшла до тридцятки найкращих поштових компаній світу. Про це повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський у Фейсбук. За даними рейтингу Всесвітньої поштової спілки, Україна зайняла 30-те місце серед 170 поштових компаній світу. Смілянський наголосив, що «Укрпошті» забракло лише 1,36 бала, щоб увійти до списку Global Postal Champions. Водночас він впевнений, що після побудови нових сортувальних центрів і ухвалення закону про запровадження системи поштових банківських рахунків, «Укрпошта» посяде своє місце серед лідерів. Думки дописувачів розділилися. Більшість користувачів здивувала новина, і вони поділилися своїм негативним досвідом користування «Укрпоштою». Відправляла посилку «Укрпоштою» в Канаду, загубили, знайшлася через 3 місяці, повернули мені геть пом'яту і розкурочену. Останній раз відправлення йшло 2,5 місяці. Це при тому, що посилка має бути доставлена авіа за 14 днів. Якщо наша совкова «Укрпошта» увійшла до тридцятки найкращих, тоді мені страшно уявити, що відбувається у відділеннях пошти, які посіли останнє місце. Це що, жарт? Чи це спроба виправдати захмарну зарплату очільника? Однак серед дописувачів знайшлися і задоволені клієнти. Не знаю, тут пишуть, що лайносервіс, а у мене завжди все швидко доходить і в нормальному стані. І по Україні, і за кордон, і ціни мені подобаються. В щорічному індексі поштового розвитку аналізують показники ефективності за 4 категоріями – надійність, охоплення, актуальність та стійкість.
Нова заміна гречці. На Черкащині кандидат у депутати пригощав виборців горілкою і дарував ковбасу. Про це повідомила громадянська мережа «Опора» у Фейсбук. 11 жовтня на базі відпочинку «Байкал» у селі Червона Слобода проводили свято – День козака. Воно проходило за підтримки кандидата в депутати до Черкаської обласної ради від партії Черкащани Володимира Лашкула. Окрім творчих колективів та кінних каскадерів, для дорослих приготували й інші подарунки. Пригощали кашею та алкогольними напоями. При цьому запрошував до випивки і особисто наповнював чарки кандидат в депутати Червонослобідської сільської ради від радикальної партії Олега Ляшка Микола Дубина. Згодом він також вручав подарунки присутнім. Наймолодшому дісталася іграшка, а найстаршому – пляшка горілки та кільце ковбаси. Ці подарунки планували вручати за участь вікторині. Проте її скасували після того, як спостерігачі через ймовірний підкуп виборців викликали поліцію. Дописувачів соцмереж обурила не явна агітація, а поведінка відпочиваючих. «Мда, нашому мудрому народу, аби випити та поїсти на халяву. Худоба. Ганьба – це просто жах. Невже ви такі продажні?» Для інших коментаторів така новина стала приводом для жартів. О, це по-українськи, а то все гречка та й гречка. Ковбаса то хоч хороша. Прямо зараз свіже зведення із операції проведених, вибачте, будь ласка, операції об'єднаних сил. Прямо зараз ситуація в районі операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Наші військові продовжують дотримуватися умов припинення вогню. Тим часом, незважаючи на це, російсько-окупаційні війська станом на минулу добу один раз порушили режим припинення вогню. Внаслідок окупаційних обстрілів ніхто з наших військових не постраждав. Слава Україні! Хуан Корона був звичайним чоловіком, що завів сім'ю і працював для неї. Аж потім, після страшної повені, його життя якимось чином змінилося. Та змінилося настільки, що Хуан почав вбивати людей. Вбив він за свою вбивчу кар'єру аж 25 чоловік. Чому він став таким та як йому вдавалося уникати правосуддя? Дізнаєтеся криваві подробиці прямо зараз у нашій рубриці. Цей маніяк не поставив рекорд за вбивствами, і піймали його досить швидко. Однак відомий він через подію, яка підштовхнула його до вбивств. Хуан Вальєхо Корона – маніяк, що з'їхав з глузду і став вбивати після страшної повені. Категорія – маніяки-вбивці. Кількість жертв – 25. Прізвище, ім'я по батькові – Хуан Вальєхо Корона. Дата народження – 7 лютого 1934 року. Дата затримання – 26 травня 1971 року. Глава перша. Повінь, що змінила все. Корона народився у 1934 році у місті Аутланде-Наваро. Відомо, що у 16 років він незаконно перетнув кордон Сполучених Штатів. За це в якості виправних робіт його змусили 3 місяці збирати овочі. Подейкують, Корона був на той час досить привабливим і залицялись до нього не лише жінки, але й чоловіки, з якими він через те неодноразово бився. Загалом життя було звичайним. Він працював двічі, був одруженим, жінка народила йому 4 дітей, і так було до одного фатального дня. В кінці грудня 1955 року сталася дуже сильна повінь на річці Фезер-Ріверс. Вона й досі вважається однією з найбільш руйнівних в історії Північної Каліфорнії. Через повінь загинуло 38 осіб. Хуан допомагав рятувати людей. Внаслідок природної катастрофи Корона отримав нервовий зрив та став проявляти ознаки психічних розладів. Йому здавалось, що повінь убила всіх навколо. І тепер він живе у світі примар. Зрештою, брат привів 22-річного Хуана до лікарні. 3 місяці він лікувався у відділенні шокової терапії, перш ніж його визнали здоровим. А потім чоловіка депортували назад до Мексики, звідки він вже легально повернувся до США. Життя, здавалося б, знову стало налагоджуватись. За Короною закріпилася репутація чесного трудівника, хоч і з запальним характером. Але він навіть перестав зловживати алкоголем. На роботі також все складалось начебто непогано. Він став відповідати за склад робітників на ранчо. Спокій тривав, аж поки в кафе брата Хуана не знайшли ледве живого чоловіка в туалеті. Голова і обличчя жертви були жорстоко розрізані мачете. На жаль, чоловік так і не зміг впізнати нападника. Глава друга. Жорстокий хрестоносець.
19 травня 1971 року фермер Горо Кагейро гуляв персиковим садом і натрапив на дивну, свіжо викопану яму. 2 метри завдовжки і трохи більше метра в глибину. Того ж вечора він зателефонував до поліції, вважаючи, що це хтось скористався його землею, аби зарити сміття. Наступного дня поліція відкопала там свіжий труп американця Кеннета Вайтекера. Пізніше слідство встановило, що Вайтекера зґвалтували. Потім зарізали так само, як чоловіка в кафе брата Корони. Його голова була повністю розкроєна за допомогою мачете. За 4 дні після цього на затонулій ділянці ранчо Джека Салівана в подібній могилі знайшли тіло 67-річного безхатька. Розкопки на прилеглій території виявили багато нових жертв. Мабуть, маніяк вважав, що ніхто не шукатиме безхатьків-алкоголіків. Усі жертви були понівечені мачете. Спільний почерк вказував на одного вбивцю. Лише одна жертва була застрелена. У кожного вбитого були глибоко проколоті груди. А на потилиці висічені 2 риски у формі хреста. Усі лежали горілиць, а руки були витягнуті над головою. У деяких були приспущені штани. Слідство виявило, що нове вбивство в середньому відбувалося раз на 40 годин. І, звісно ж, папери, виявлені в деяких могилах, вказували саме на Хуана Корону. Зібравши достатньо інформації, в тому числі про те, що деяких жертв востаннє бачили, коли вони сідали до автівки Хуана, поліція увірвалась до будинку головного підозрюваного з ордером. І не прогадала. У будинку Корони було знайдено 2 закривавлені ножі, мачете, пістолет і заляпаний кров'ю одяг. Глава 3. Бездієва апеляція. Хуана Корону засудили до 25 пожиттєвих термінів. Двічі на нього нападали з ножами співкамерники, однак йому вдалося вижити, хоч він і залишився без ока. Засуджений неодноразово подавав апеляцію до суду. Немовби це не він насправді винен у всіх вбивствах. Але довести свою невинність йому так і не вдалося. Як має виглядати ідеальний Запорізький парк? Та чого не вистачає запоріжцям, аби пишатися містом? Відповіді на ці та інші питання у народу дізнавалися наші журналісти. Прямо зараз дізнаєтеся і ви. Ну, з качелями, з усіми атракціонами, ну як? І щоб все стоїло по 5 копійок, як було при Совєтському Союзі. З'їздіть в Харків. Посмотрите на парк. У нас город на реке стоит. Фонтанов должно быть очень много. Везде. Фонтаны, какие-то озера искусственные, ну то есть подтянутая вода. Ну вот это главное должно быть в парках. Убранный в первую очередь должен быть. Должны быть фонтанчики в парке, бесплатный туалет, убранный, ухоженный. Вот наподобие как в Харькове, парк Шевченко. Очень красивый парк. У нас ну, и близко к такому не подходит ничего. Во-первых, должны быть детские площадки, должны быть урны стоять, должен быть туалет в парке, а не бегать люди должны. Ну, и какие-то еще мероприятия увеселительные для людей взрослых и, ну, естественно, для детей. Во-первых, условия для присутствующих, чтобы были скамеечки, чтобы были какие-то ну, недорогие, даже я бы сказала, бары. Не то, что там такое, но вы понимаете, что все связано все-таки с финансами. Поэтому немножко, чтобы заботились о том, что есть желающие туда прийти, но из-за того, что финансы не позволяют, понимаете, они не могут посетить, хотя желание это имеется. Чистый, ухоженный, чтобы клумбы были, цветы какие-то, и лавочки, главное, хотя бы чистые и целые. Это достаточно будет. Ну и растительность, деревья в основном. Парк, соответственно, это будут дети. Для детей что-то. Какие там развлечения, ну, не знаю, даже вот если аниматоры какие есть, может, аниматоры будут в парке. Ну, хочется больше чистоты, чтобы было там в парке, чтобы был, естественно, извиняюсь, туалет там, чтобы дыма было поменьше, чтобы поменьше было, извиняюсь, мужчин неадекватных. Ну, больше, чтобы было можно отдохнуть, уединиться, так сказать, и больше слиться с природой. Чтобы там было и для детей это какие-то площадочки, ну, для любого возраста. То есть для любого возраста, чтобы было это все предусмотрено. Я так понимаю. Какие-нибудь аттракционы, может быть, что-то более развлекательное, что должно завлечь людей туда приходить. Ну вот, например, у нас вот есть в парках некоторые батуты и только в Дубовке, я знаю, аттракцион у нас есть, а где-то можно было бы еще добавить, не знаю, более новых, а там старые стоят.
Думаю, аллеечка вот такая вот, ну, примерно как здесь. Должна быть хорошенькая зеленушка. Ну, вот деревья, например, ну, клумбы, цветы. Например, красивая клумба с красивыми высаженными цветами, например. Лавочки. Ну вот, лавочки обычные можно и несколько таких, чтобы была как фотозона. Ну вот, как на БШ, например. Киоски, ну, такие киоски из популярными товарами, чтобы их брали, чтобы люди интересовались. С аллеями прогулочными, детскими аттракционами, пространством большим, большим количеством зелени, общей красотой. Киоски обязательно продажи кофе, холодных напитков. Дуже скоро, після випуску новин, розкажемо вам про Запоріжжя 80-х і де можна побачити, як зароджувалося наше місто. Розкажемо у рубриці «Кіно ЗП». А також неймовірні факти. Наприклад, мертва жінка може народити дитину, а чоловік може продовжити рід навіть після смерті. Все це особливості нашого тіла, про які ми розкажемо вам у рубриці «Топ-5 на ТВ5». Усе це та набагато більше буде після випуску новин. Російська вакцина від коронавірусу. Фальсифікат чи сенсаційне відкриття? Звістка про її реєстрацію облетіла світ ще 11 серпня. Іноземні експерти скептично поставилися до гучних заяв росіян. Сподіваюся, що у росіян дійсно доведено, що вакцина безпечна і ефективна. Бо я маю серйозні сумніви, що вони це зробили. То що ж не так із російською вакциною? І які альтернативи готові запропонувати у світі і навіть в Україні? Людство в активному пошуку вакцини від нового вірусу, бо тільки так його можна перемогти. Тож уряди країн усіляко стимулюють дослідників, зокрема фінансово. Вартість таких розробок враховується у мільйонах доларів. Ми маємо інвестувати у нові технології. І тому ми запустили прискорювач дій. Нам потрібні вакцини. І є надія, що до кінця року вакцина може з'явитися. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз клінічні випробування проти COVID-19 проходять 42 вакцини кандидата. І російські науковці у цих перегонах хочуть бути першими, чим викликають занепокоєння в іноземних колег. Ми дуже хочемо, аби багато людей отримали вакцину. Це не про те, хто буде першим. Мова про те, скільком вдасться дійти фінішу, аби дійсно мати необхідні вакцини. У числі перших дійсно російська вакцина, яка на шляху масштабної третьої фази, як і багато інших вакцин. Але перш ніж визначити вакцину безпечною, вона має пройти щонайменше 3 фази клінічних досліджень. Матеріал тестують на животних, тільки потім переходять, якщо все благополучно і є результат, тільки потім переходять к тестуванню на небольшому кількості популяції. І третій етап – це вже тестування на великому кількості людей. І тоді оцінюють як ефективність вакцини, так і можливі побочні впливи. Так от, російська вакцина пройшла поки що тільки 2 фази. Її протестували на 76 добровольцях. Утім, вже записали до безпечних. Та заявили, що незабаром почнуть вакцинувати своїх громадян. Проблема починається не просто тоді, коли вакцину колять. Дійсно, там може бути слабенька температура або якийсь слабий дискомфорт. Проблема серйозна з тяжелішими воспаленнями легких, які можуть відти до смертельного ісходу. Наступають тоді, коли вакцинований зустрічається з вірусом. Більше того, кількадесят учених зі США, Франції, Італії, Німеччини та інших країн побачили розбіжності у перших результатах досліджень. Запросили більше вихідної інформації та отримали відмову. Якщо журнал «Lancet» у нас запросить ці дані, ми їх предоставимо. А всім блогерам, які, відповідно, спасибо їм читають наш журнал і пишуть, ми не будемо предоставляти ніяких даних. Всесвітня організація охорони здоров'я і навіть місцева асоціація організації клінічних досліджень безуспішно радили Міністерству охорони здоров'я Російської Федерації утриматися від реєстрації вакцини, написав у Фейсбук головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Підстава для таких рекомендацій – обмежені дані щодо ефективності кандидата та той факт, що в світі є чимала кількість розробок, які зайшли значно далі, ніж вакцина, розроблена в Російській Федерації. Про те, які очікують на повноцінне завершення випробувань та перекваліфікацію в ООС.
Справді, ще 9 вакцин інших розробників так само знаходяться на третій фазі клінічних досліджень, як і російська. Утім, завчасно не поспішають реєструватись, бо не виключено, що саме на цій фазі може статися збій. Так, у вересні було призупинено дослідження вакцини AstraZeneca, яку розробляють при Оксфордському університеті, через хворобу одного з добровольців, що могла виникнути як побічна реакція. Зараз випробування вже відновлено, але у жовтні знову ж таки на третій фазі захворів доброволець, якому вводили вакцину компанії Johnson & Johnson. У одного из реципиента вакцины, тот, кто получил вакцины, возникло заболевание, которое никак невозможно объяснить. Поэтому нас сейчас приостановили эту фазу исследования и изучают, что это, связано это с вакцинацией состояние или не связано. Отож, тільки після того, як вакцина доведе свою дію на десятках тисяч добровольців, можна говорити про її ефективність. И уже много очень заявлений. Мы там Moderna, мы проверяем на 20 тысячах. Там, не помню, Pfizer, кто сказал, мы проверяем, будем проверять на 40 тысячах людей. Вот, поэтому я думаю, что шанс, что вакцина все-таки будет гораздо лучше проверена в США, он существенный. Можливо таке, що жодна з наявних вакцин кандидатів не буде ефективною. We have no guarantee that any single. У нас немає гарантії, що хоч якась з вакцин, які зараз розробляють, буде ефективна. Чим більше кандидатів ми перевіримо, тим вищий шанс, що у нас буде безпечна і ефективна вакцина. А можливо, знадобляться навіть кілька різних вакцин. Деякі з вакцин можуть працювати ефективніше на літніх людях, деякі на афроамериканцях або іспанцях. Хто знає, трохи краще на дітях. Нам треба буде використовувати вакцину для різних верств населення. До речі, розробляють вакцину від коронавірусу і в Україні. Володимир Зеленський обіцяв за це $1 мільйон. По факту в сотні менше. Втім, гранту 10 мільйонів гривень отримав директор Інституту біології клітин Андрій Сибірний. Ми вже відстали приблизно на рік. Які ваші прогнози? Наша розробка, вона оригінальна і вона, можливо, буде навіть запатентована. Бо такої, ми читали літературу про ті 100 вакцин, і такої, значить, пропозиції немає. А як воно буде, треба працювати. Щоправда, доля української вакцини невтішна. К сожалению, на Украине сейчас нету такого предприятия, которое бы занималось производством вакцины. То есть даже если наши ученые, они вполне могут получат этот биологический материал, который может создавать иммунитет, то тогда нужно будет создавать новое совершенно производство. Втім, вакцина від коронавірусу в Україні буде, нехай і від зарубіжних розробників. Нас прийняли до країн ініціативи COVAX – глобального доступу до вакцин. Ми гарантовано отримаємо приблизно 8 мільйонів доз. The COVAX facility. Механізм COVAX допоможе взяти під контроль пандемію, рятувати життя, пришвидшити відновлення економіки і гарантувати, що гонка за вакцину – це співпраця, а не конкурс. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5. Доброго ранку! Нагадую вам, що ви прокидаєтесь разом із корисним ранком на телеканалі ТВ5. У Генпрокуратурі Білорусі заявили, що забиратимуть дітей у мітингувальників. А у Дніпрі влаштували конкурс малюнків під назвою «Мій улюблений олігарх». І ні, я не жартую. Потролив президента, готуйся до 3 років тюрми. Це усе зашквари, які трапилися минулого тижня. Більше про них прямо зараз. У Генпрокуратурі Білорусі заявили, що забиратимуть дітей у мітингувальників. Начальник відділу Генпрокуратури Білорусі Олексій Подвойський заявив про декілька випадків вилучення у батьків дітей, які брали участь з ними в протестних акціях. Про це він розповів в ефірі телеканалу «Білорусь-1». За словами Подвойського, батьки, що виходили на протести з дітьми, були в стані алкогольного сп'яніння та й загалом вдома випивають. Також Подвойський розповів, що співробітники прокуратури провели близько 400 роз'яснювальних бесід з батьками. Відносно 300 дітей і перш за все їх батьків виписані офіційні попередження про неприпустимість порушення закону. Додав він. Хоча якого закону – не зрозуміло. Адже право свободи мирних зібрань, мітингів та демонстрацій – одне з прав людини. Свобода зборів закріплена в статті 20 Загальної декларації прав людини, статті 21 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права та у статті 11 Європейської конвенції про захист прав людини і основних свобод.
У Дніпрі влаштували конкурс дитячого малюнку «Мій улюблений олігарх». Ні, ми не жартуємо. У Дніпрі з 25 вересня по 25 жовтня триває конкурс дитячого малюнку «Мій улюблений олігарх». Такий анонс з'явився на сайті «Афіша Дніпра». Дитячі малюнки збирають у межах персонального проєкту художника Максима Ходака. Для участі запрошують дітей від 6 до 14 років. Організатори конкурсу кажуть, що мета конкурсу – показати вдячність олігархам. Адже ми завдячуємо їм розвитком нашої економіки, підняттям іміджу України та збереженням природних багатств. Все це зазначають організатори заходу. В оголошенні конкурсу зазначили, що дитячі очі бачать більш відкрито, тому буде цікаво поглянути на їхні малюнки улюблених олігархів. Обирати, який з них подобається найбільше, діти будуть самостійно. На сторінці організатора конкурсу у коментарях люди обурювалися і жартували про олігархів-корупціонерів. Або це крута постіронія і Максим Ходак – майбутнє арт-історії, або ж це чергове пробите дно. Потролив президента, готуйся до 3 років у в'язниці. В Житомирі поліція шукає замовників реклами з тролінгом президентської партії «Слуга народу». Мова про такі білборди і сітілайти в стилі партії «Слуга народу» з жартівливими написами типу «Хафанана Амарику Карена» або «Ми напишемо все, аби ти віддав за нас свій голос». Пізніше оператори, що завідують цими білбордами, отримали листи від поліції з проханням вказати повні анкетні дані, місце проживання, контактний номер замовника. У листі від поліції також вказано, що покарання за такі жарти виправні роботи на строк до 2 років або позбавлення волі на строк до 3 років. Хтось бореться за голоси антиагітацією, а депутати Черкащини виграють голоси горілкою. На Черкащині у селі Червона Слобода відбувся День козака, під час якого був зафіксований можливий підкуп виборців. Кандидат в депутати сільської ради Микола Дубина наливав дорослим горілку та вручав подарунки. Зі слів кандидата, планували вручати подарунки і за участю вікторині. Проте на той час на місці вже працювали представники поліції, яких викликали спостерігачі опори через ймовірний підкуп виборців. Тож вікторину відмінили. Судячи з відео, якщо у Миколи Дубини не вийде з кар'єрою депутата, він може йти працювати аніматором або ведучим свят. Тут бутилка, дивіться, козацька і кусок ковбаси, закуска! Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Упродовж минулої доби 18 жовтня російсько-окупаційні війська один раз порушили режим припинення вогню. Внаслідок провокаційних дій противника українські військові вогонь не відкривали. Постраждалих або поранених серед особового складу українських військових немає. Слава Україні! Прямо зараз в ефірі «Корисного ранку» буде коротка реклама, після чого ми повернемося і будемо говорити дуже багато про що. Наприклад, розкажемо, як відзначили День міста містяни, ну і, звісно, про актуальну ситуацію із коронавірусом в Україні та світі розкажемо також дуже скоро. Запоріжці масово відзначили День міста у парках та на Хортиці, і це попри карантин. У Запоріжжі побили лікарів швидкої допомоги, а також у коментарях обговорюють літню жінку, яка ночує на лавці прямо у центрі міста. Та є й хороші новини, у Запоріжжі відкрився музей архітектури. Більше прямо зараз. Запоріжці масово відзначили День міста у парках та на Хортиці, попри усі карантинні обмеження. Натовпи людей у вихідні можна було спостерігати у Вознесенівському парку, а на острові Хортиці запоріжці взагалі влаштували аншлаг. Черга з машин на в'їзд до заповідника розтягнулась приблизно на 5 кілометрів. Відповідні фото та відео з'явились на сторінці у Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя та області» та сторінці Інстаграм-пабліку «ІДЗП». Здебільшого читачі посту прогнозували різке збільшення кількості хворих на COVID після свят. Якщо область потрапить у червону зону з усіма обмеженнями, звинувачувати ми зможемо тільки себе. О, чудово, чекайте нових хворих. Не сидиться людям вдома, а натовп тягне. Решта заперечувала, мовляв, на свіжому повітрі, особливо на Хортиці, ймовірність зараження мінімальна. Там дистанція один від одного 100 метрів мінімум. Або ви в лісі ніколи не гуляли. Сонце, повітря і вода – наші кращі друзі.
В Запоріжжі побили лікарів швидкої допомоги. Таку інформацію опублікували на сторінці Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя та області» з посиланням на «Актуально». Запорізькі медики приїхали на виклик до пацієнтки з пневмонією, яка раніше відмовилась від госпіталізації. Жінка була у важкому стані. Попри реанімаційні заходи, врятувати її не вдалося. В результаті розгнівані родичі напали на медиків. Хапали і душили, після чого лікарка потрапила до лікарні. Пізніше стало відомо, що у загиблої був коронавірус. Думки дописувачів посту розділилися. Одні стали на сторону лікарів та нарікали, що напади на медиків останнім часом почастішали. І ніхто не має права, тим більше на жінку, піднімати руку. Давно пора вводити кримінальну відповідальність за напад на медиків. Знову побиття медиків. Нещодавно один вже нападав. Інші припускали, що медики не зробили все можливе для реанімації жінки, чим і викликали агресію рідних. Сумніваю, що хтось намагався реанімувати, тому і доведені до відчаю рідні полізли з кулаками. Напевно, лікарі поводилися не так делікатно, як пишуть. Не треба доводити людей до такого. Слідчі Шевченківського райвідділу відкрили кримінальне провадження. Постраждалу направили на судмедекспертизу. Медики заявили, що будуть судитися з нападниками. У Запоріжжі літня жінка ночує на лавці. Відповідний пост та фото старенькою публікував у Фейсбук Володимир Шак. Бабуся, що ховає від холоду руки в целофановий пакет. Цю сплячу бабусю рано вранці я періодично бачу на бульварі Маяковського. Будити бабусю, щоб запитати, чому вона ночує на бульварі, я не наважуюся. А вдень я її не бачу. Вона кудись іде. Люди в коментарях намагались з'ясувати, як можна допомогти старенькій. В які служби можна повідомити. Необхідно обов'язково розбудити бабусю і запитати її, чи потрібна їй допомога і яка саме. Від холоду і голоду люди багато сплять, тим більше в її віці. З'яжіться зі мною, якщо допомога їй потрібна. Урядова лінія, якщо щось не виходить. Решта дописувачів нарікала, що людей, які потрапили у важку ситуацію, у нашому місті багато. Однак немає служб, які тримали це питання під контролем. Потрібен будинок милосердя для самотніх людей в кожному місті. Милосердя людей врятує державу. Є навіть люди, готові цим зайнятись, просто влада не може виділити приміщення під це. Така ж бабуся вчора спала на шкільній 46. Вона вкривається плащем і спить. Пройдіться вранці по парку Маяковського. Там ночують через одну лавочку. І бабусі, і не бабусі. У Запоріжжі відкрився музей архітектури. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів відомий краєзнавець Роман Акбаш. Друзі, отримав велике задоволення від нового музею архітектури Запоріжжя. Затишно, сучасно, наочно, пізнавально і корисно. Обожнюю все, що роблять знавці своєї справи, люди, які живуть і горять цією самою справою. Ну ось чесне слово, все з розумом і душею, по суті, з любов'ю, з увагою до деталей. Велике спасибі всім причетним, молодці. Режим роботи, як у бібліотеці, з 9 ранку до 5 вечора, крім неділі. Повноцінно працювати і приймати відвідувачів музей почне з листопада. Поява музею архітектури не залишила байдужими містян, які відзначили, що обов'язково сходять туди на екскурсію. Клас! Цуючи з фото, зроблено сучасно і з душею. Так, йдемо в розвідку. Подача місцями дуже незвичайна, що виходить за межі традиційної музейної вітрини. Клас, хоч якийсь позитив в міських новинах. Решта була дещо незадоволена графіком роботи музею. Мені реально не зрозуміло, чому не можна зробити вихідним понеділок. В даному випадку графік не залежить від графіка бібліотеки. Музей в підвалі бібліотек. Чи багато людей зранку біжать туди? Можливо, з 11-ї хоча б починати? То шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Наші колеги з програми «Соціальний патруль» завжди вирішують найактуальніші питання. З яким питанням зараз розбиралися наші журналісти, дізнаєтеся прямо зараз із наступної рубрики. Коли твій дім лякає у прямому сенсі цього слова? Звісно, страшно. Будинок наших сьогоднішніх героїв знаходиться на вулиці Історичній, 38. Його звели ще у минулому сторіччі. І проблем тут за десятки років накопичилось чимало. Ремонт під'їзду
который 43 года никогда не проводился, что там ужасы, фильм ужасов можно снимать. Фундамент садится, крыльцо, и вот вы все вот это вот видите. Перший поверх постійно вологий, а відмостка біля під'їзду обвалюється прямо на очах. Все це, за словами жителів, призводить до жахливих наслідків у негоду. После каждого дождя собираются огромные лужи, и они просто стоят по несколько дней. Вот и все. То есть любой небольшой дождь, либо ливень. Мешканці кажуть, що місяця сплачують за отримання будинку і прибудинкової території. Тож у людей накопичилось чимало питань до комунального підприємства щодо надання ним належних послуг. Ми немало ж гроші платимо за содержання дому. Куди вони уходять? І долгов у нас по дому таких больших нету. Домогтися відремонтованого під'їзду жителі намагаються не один рік поспіль і різними способами. Вони запрошували інші телеканали. Інженер «Запорожремсервісу», коли другий телеканал приїжджав, вона давала інтерв'ю, що вони побілять і покрасять нам. Зверталися до комунального підприємства напряму. Заявки подавали, нам говориться, то це входить в текущий ремонт дому, це не входить, то долги, то ще якісь причини, відговорки. Роки очікування. І все марно. Хоча, як кажуть мешканці, місцеві комунальники ніколи не відрізнялися люб'язністю. Коли я прийшов в «Запорожремсервіс», мені сказали, що це не входить в їхні обов'язки, і грубо мене послали на 3 букви. Аби хоч якось присоромити керуючу компанію та, власне, врятувати свою домівку, люди вимушені ремонтувати усе власними силами. Жильці самі зложилися, вони самі собі перекрили кришу, 9-й этаж, тому що в них дуже текло все. Вони самі за свої гроші наняли людей, самі все зробили. І плюс зробили самі ремонт на етажі. Ніхто не ремонт не робив, я лично сам красив панель, да. Щоб більш-менш хоч було якось прилично видно. Та навести лад на кожному поверсі, кажуть жителі, їхні гаманці не дозволяють. Дуже дорого, а такі ціни, що... Ми не потягнемо самі. Наразі аварійний під'їзд – проблема, яка об'єднує усіх жителів. Адже останній раз будинок ремонтували у далекому 83-му році. І з кожним днем стан тільки погіршується. Тому соціальний патруль просить усі відповідальні органи звернути увагу на цю ситуацію та якомога скоріше допомогти людям. Тим часом про коронавірус. Сьогодні у світі виявили понад 40 мільйонів інфікованих COVID-19. Мільйон із цих людей вже померли. В Україні зафіксовано майже 30 тисяч інфікованих на коронавірус. І ліжка заповнюється дуже швидко. Наприклад, у запорізьких лікарнях вже дуже багато відділень, що закриті з тими хворими, яким лікують коронавірус. А от в Україні на 62% заповнені ліжка для хворих на COVID-19. Тим часом в українському МОЗ оновили поділ світу на червону, зелену та помаранчеву зони. Тим часом у світі відбувається таке. У Словаччині готують масове тестування населення на коронавірус. Там закупили аж 13 мільйонів експрес-тестів. Тож дбайте про своє здоров'я та будьте здорові! Цими вихідними наше місто доєдналося до всеукраїнського флешмобу озеленення України. У рамках екологічного проєкту у суботу у різних куточках області висадили більше 100 тисяч дерев. Наприклад, у Заводському районі до акції доєдналися кілька сот небайдужих запоріжців. Там люди висадили новий сквер на березі Дніпра. Як це було, давайте подивимося у нашому сюжеті. Цими вихідними Запорізька область стала учасницею всеукраїнського екологічного флешмобу з озеленення. Організатори акції поставили перед собою амбітну задачу – за одну добу висадити більш ніж мільйон дерев. І таким чином встановили рекорд України. У Запоріжжі висадка дерев одночасно відбувалась на 14 локаціях у різних куточках міста. Зокрема, у Заводському районі до екологічної ініціативи долучились запорізькі підприємства групи «Метінвест» – «Запоріжсталь», «Запоріжвогнетрив», «Запоріжсталь», «Киливарно-механічний завод» та «Запоріжкокс». Україна нарешті дочекалася акції «Мільйон дерев за добу».
Із-за карантину вона переносилась із весни, і от нарешті восени ми цю акцію все-таки проводимо. Мета – озеленити Україну, бо це дуже важливо. Україна потребує озеленення, Запоріжжя потребує озеленення, оскільки це промислове місто. І я вважаю, що мільйон дерев потрібен тільки у самому Запоріжжі. Я думаю, ми це надолужимо згодом, рок за роком будемо висаджувати все більше і більше дерев. Більш ніж 200 запорізьких промисловців разом зі своїми сім'ями висадили 350 саджанців молодих лип і кленів. Живу в Заводському районі, тому моя ціль – озеленити. Моя ціль – принести пользу і обществу, і предприятию. І, во-первых, делаємо отличное добре діло. Озеленяємо город, любимо город, строїмо, восстанавливаємо його. Мы сюда приехали сегодня с семьей, у нас 6 человек, нас пригласили на эту акцию, и мы отозвались по собственной инициативе. Мы желаем озеленять нашу, скажем так, родную землю, наш город. Масштабна висадка дерев має глобальну мету – не тільки висадити дерева, а й об'єднати усіх небайдужих людей та сформувати екологічну культуру і шанобливе ставлення до природи. Якщо кожен буде робити хоч щось, конечно, мы изменим нашу страну к лучшему, потому что что мы оставим своим детям? Каждый родитель должен в первую очередь думать о своих детях и делать этот мир чуть-чуть лучше. Там, где они живут, это наш дом, наш город. На місцевому рівні екологічну акцію «Мільйон дерев за добу» у Запоріжжі підтримали більше 20 громадських організацій. До масштабного озеленення в Олександрівському районі долучилися друзі та партнери організації «Запоріжжя» «Платформа спільних дій». Деревья без человека могут существовать, но представить человечество без деревьев очень сложно. Я думаю, вот лично для меня, для нашей организации, самое главное в этой акции, что мы показываем, что есть альтернатива уничтожению, что созидание – это самое главное, что может приносить правильное и нужное в этот мир. Поэтому мы сегодня здесь со всей Украиной, всем Запорожьем сажаем деревья. Молоді саджанці лип та скверів висадили на вулиці Залізничній. Учасники акції, які живуть або працюють поряд, впевнено кажуть, що будуть опікуватись молодим сквером. Це важливо для нашої країни, бо дерева – це легені нашої планети. Нам необхідно більше кисню. Однією з ідей цієї акції було в тому, щоб привчити людей до відповідального ставлення до природи. Під час акції «Молоді дерева» з'явились не тільки у Запоріжжі, але й у різних куточках регіону – в Енергодарі, Приморську, Широківській громаді і не лише. Загалом більше 100 тисяч дерев по всій Запорізькій області. Олександр Кахай більше 8 років говорить українською мовою. І за цей час у нього жодного разу не виникло конфліктних ситуацій. Принаймні так стверджує сам чоловік. Чому Олександр Кахай вирішив перейти на українську мову та яким чином йому вдалося 8 років спонукати інших говорити українською, жодного разу не потрапити у конфлікт? Дізнайтеся прямо зараз у рубриці «Будь.ua». Мотиви переходити на українську мову у кожного різні. Хтось робить це задля роботи, хтось свідомо, хтось підсвідомо, а хтось на зловладі. Герой нашої рубрики сьогоднішньої вийшов перейти на українську за покликом душі. Извините, я не можу говорити на українському, тому що типу, я вчився в російському класі. Взагалі за усі ці скільки? Вісім? Вісім років. Вісім років жодної конфліктної ситуації. Я кажу сам собі, а давай спробуємо поговорити українською. Скільки часу ти вже спілкуєшся українською мовою, розкажи. Українською я спілкуюся у побуті, у роботі приблизно 8 років. Виявляється, рішення говорити українською хлопець прийняв досить неочікувано. Просто в одну мить свідомо вирішив говорити рідною мовою. Це травень 2011 року. Ми з рядом наших однодумців проводили всеукраїнський кінофестиваль «Щастя». І була прес-конференція, ми сиділи, якраз відповідали на питання різних журналістів. І тут мене, як то кажуть, осяяло. Фестиваль всеукраїнський, телеканали українські, ну, тобто всеукраїнські, національні, фільми про Україну,
А я сиджу і я громадянин України і відповідаю російською. Я кажу сам собі, давай спробуємо поговорити українською. Народився Олександр не в Україні, але зараз його мова набагато краща, ніж у 50% українців. Саша запевняє, що справа у практиці та відточуванні говірки до рівня літературної мови. Я народився в Російській Федерації, в місті Владивосток. Складновато, чому? Того, що без досвіду, без словникового запасу великого, це був соржик. Але для того, аби відточити свою українську до рівня літературної, а не до якоїсь говірки, то я читав, я слухав новини, слухав радіостанції різних областей України і, відповідно, таким чином наздолужував якийсь матеріал, не вивчений раніше, і, відповідно, поповнював свій словниковий запас. Коли Саша почав розмовляти із рідними українською, підтримки не було. І хоча пізніше рідні також підхопили україномовну хвилю, на початку не вважали намір Олександра серйозним. Більшість думали, що це просто, як то кажуть, прикол. І що там через декілька тижнів я від цієї ідеї відмовлюсь. Але потім, коли побачили, що все ж таки я, практикуючи українську, все покращував. І, відповідно, частина теж перейшла у побуті на українську. За словами Олександра, за 8 років спілкування українською йому вдалося уникати мовних питань і конфліктів із тими, хто не підтримував його бажання говорити українською. Хоча люди, які не розуміли українську, досить часто з'являлися на шляху. Я знов-таки казав, окей, без проблем, як тобі зручніше. І просто людина далі, коли говорила, вона вже забувала про ці свої, скажімо так, перестороги. І ми далі спокійно спілкувалися. Я українською, людина російською, або людина просто підсвідомо сама переходила на українську. Якщо ми говоримо про, скажімо так, мовні питання, то інколи виникали моменти, коли люди перепрошували, казали, типу, извините, я не можу говорити на українському. Тому що типу, я вчився в русском класі, як завжди і тоді, і зараз кажу, ну без проблем, якою вам зручніше, такою і спілкуйтеся. Тобто, знов-таки, жодних конфліктних ситуацій і жодних неприємностей. А ще наш герой вважає, що будь-яку суперечку можна вирішити дипломатично і з посмішкою. Я доволі такий миролюбивий і дипломатичний хлопець. І я можу просто посміхнутися, і людина заспокоїться. Для тих, хто планує перейти на українську, Саша радить визначитись і йти до своєї мети, попри все. Я би порадив для себе вирішити, що дійсно є таке бажання, і вас ніхто до цього не змушує. Друге, це не боятися, якщо раптом вас спочатку не зрозуміть, з якого щастя ви це робите. І третє, не боятися, як то кажуть, бути смішними, якщо ви щось не так скажете. Коли ми почали знімати цю рубрику, ми зіштовхнулися із тим, що людей, які розмовляють українською, у нашому місті набагато більше. Та більшість із них просто боїться розповідати про свій досвід. Будь українським – це не страшно. Колись тут були американські гірки та надзвичайні атракціони. Зараз мова про парк Клімова у Шевченківському районі. Уля Самохіна дізналася, як зараз виглядає Шевченківський парк та що цікавого там може знайти кожен із вас. Прямо зараз розкаже у наступній рубриці «Туризм у Запоріжжі». Всім привіт! Сьогодні в нас буде особливий випуск, присвячений розвагам конкретного району – Шевченківського. Адже не завжди є гроші і час, щоб їхати в центр та милуватися пам'ятками. До речі, Шевченківський вважається одним з найбільших районів нашого міста. Сподіваюсь, я знайду тут розваги для себе. Район був заснований у 1962 році через те, що відокремився Жовтневий район. За більшою своєю значимістю – район спальний, а названий на честь українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Район займає третю частину території міста Запоріжжя. Це дитячий ботанічний сад, єдиний дитячий в Україні. Це окраса і родзинка Шевченківського району. Про нього ми зробили окремий випуск. А сьогодні я зроблю ревізію по паркам Шевченківського району.
Почнемо з парку Клімова на вулиці Червоній. До речі, з ботанічного саду сюди їхати зручно – трамваями 12 або 15. А от з інших районів міста потрапити не так і просто. Можливо, навіть доведеться зробити пересадку. Або опинитись ось тут – зупинка біля будинку культури імені Шевченка. Парк знаходиться навпроти адміністрації Шевченківського району. Це зручний орієнтир, ви точно не заблукаєте. Переходите через рейки і ви вже на місці. Парк Клімова займає 60 гектарів, а названий на честь радянського вченого в галузі авіаційного моторобудування. До речі, тут багато розваг для дітей, як і самих дітей. Чуєте особливий звук. Так працює дитячий майданчик. До речі, раніше в парку на Червоній були на той час бомбезні атракціони. Зараз вони виглядають ось так. І майже у кожного мешканця Шевчика залишились фотографії з дитинства, саме з цього місця. У нас дитина маленький, нам всього ж 2 годика, нам качелі нам вистачає, пісочниці вистачає. Ну, разве что смазать качели, чтобы не скрипели. Обстановка такая благоприятная. Люди с детьми приходят гулять. Зелени много, много детских площадок таких красивых. Все как бы благоустроено, все продумано, все сделано для людей. Я все ж таки перевірила ціни на дитячі атракціони. Постріляти в тирі – 25 гривень, пострибати на батуті 10 хвилин – 20 гривень, дитяча кімната – 25 хвилин – 20 гривень. Також в парку є пам'ятка – пам'ятник скорботної матері. Що ж, я знайшла в цьому парку, парку Клімова, лише плюси. Адже тут є і зона відпочинку, як для дорослих, як для дітей, та для будь-якого віку. Ви можете сюди приїхати відпочити, насолодитись гарною природою, попити лимонаду, з'їсти морозиво та просто відпочити. Поїхали далі. Наступний парк знаходиться на другому Шевченківському. Доїхати можна 89-ю маршруткою до зупинки Другий Шевченківський та пройтися 100 метрів. Тут все скромненько, парк нічим не відрізняється від просто зеленої зони. Хоча тут є майданчик для дітей, лавки для відпочинку та сцена, яку вже встигли обмалювати. Судячи з кількістю відпочивальників, місцевих парк цілком влаштовує. В принципе, территория у нас неплохая и большая. Убирается и намного чище стало. Может быть, все-таки сознательность людей наконец-то дошла до той точки, когда можно этим похвастаться. Дивіться, як тут все гарно влаштовано. Є зона відпочинку для дорослих, тобто можна купити чай, каву, лимонад, морозиво, а потім просто гратися з дитиною на майданчику. З дитиною на майданчику тут точно є що робити. Мені, в кого ще нема дітей, тут однозначно дуже швидко стане нудно. Я запитала людей більш старшого віку, чого ж їм не вистачає для відпочинку. Туди і далі, по той бік до будинків, мабуть, треба теж лавки поставити. Там далі від дороги, от, і воно там комфортніше себе почуває людина. Що ж, сьогодні ми відвідали 2 парки Шевченківського району. Із плюсів – є майданчики для дітей, кафешки для дорослих та зони відпочинку для людей похилого віку. Але є єдиний мінус – це далеко їхати від центру. Якщо вам не вистачає свіжого повітря – мерщій на Шевченківській. Оля Самохіна, Туризм у Запоріжжі. До зустрічі! У відомій стрічці Миколи Засєєва-Руденка «Без року у тиждень» знімалися найвидатніші актори того часу. Зокрема, Маргарита Сергєєчева – це найвідоміша дитина Радянського Союзу, саме за кінострічками. А також Микола Рибніков, той самий Саша Савченко із «Весни на Зарічній вулиці». Для нашого Запоріжжя цей актор, ну, майже символічний, адже знявся у такій найвідомішій стрічці. Але найважливіше, що деякі
епізоди цього фільму знімалися у нашому рідному місті. І саме завдяки таким фільмам ми можемо побачити, яким було наше Запоріжжя та як воно розвивалося і наскільки популярним Запоріжжя було серед кіношників. Прямо зараз про це дізнаєтесь більше. Запоріжжя ніколи не було улюбленцем серед кіношників. Але у нас відзняли більше, ніж тільки «Весну на Зарічній вулиці». Кожна з цих стрічок – це зворушлива листівка з минулого і додатковий привід пишатися нашим містом. Сьогодні ми згадаємо одну з таких. Стрічка «Без року тиждень». Режисер Микола Засєєв-Руденко. Рік випуску 1982. Комедійна мелодрама «Без року тиждень» розповідає про пригоди випускниці річкового училища Насті Філімонової. Її зіграла Маргарита Сергійчева, одна з найвідоміших дітей радянського кінематографу. Відмінниця навчання отримує роботу у Київському мореплавстві і починає службу на новому вантажному судні «Славутич». А її керівником стає досвідчений морський вовк капітан Василь Яруга. Створення стрічки на кіностудії імені Олександра Довженка довірили відомому радянському режисеру, нині народному артисту України Миколі Засєєву-Руденку. Цікаво, що основою для сценарію фільму стала книга письменника із Запоріжжя. Повість «Хроніка одного літнього дня» написав Віктор Черевков. Він народився і виріс у Миколаєві, але все життя пропрацював у нашому місті. За сюжетом стрічки, велике судно з вантажем мільйонною вартістю на борті рухається річкою до місця призначення. На екрані глядачі спостерігають за подіями на палубі та милуються пейзажами українських міст на Дніпрі. Київ, узбережжя Світловодська, Кременчуцьке водосховище, пам'ятник Тарасу Шевченку на Чернечій горі. В одній зі сцен – дивовижний Канівський шлюз. Я Славутич, Маруся! Закривай ворота! Наприкінці стрічки на екрані можна побачити і наше рідне Запоріжжя. Зразка 80-х років. Славутич з головними героями на борті йде повз річковий порт, тоді ще імені Леніна. Бачимо на екрані прибрані галявини та рибалок біля води. Потім вантажне судно рухається до однокамерного шлюзу. За штурвалом головна героїня, яка протягом стрічки і глядачам, і капітану довела, що морська професія їй під силу. 5 градусів лево візьми. Є 5 градусів лево. Так, тепер поставь на нуль. Є на нуль. Глядачі можуть у всій красі побачити справжній символ нашого міста – унікальний однокамерний шлюз протяжністю 300 метрів. До речі, єдиний у світі з перепадом води у 50 метрів. Після шлюзування вантажний «Славутич» рухається до арочного мосту. На екрані чудова панорама Дніпрогесу. Красота какая! Так, красиво. В 43-му здесь все в клочьях было, все в руинах. Но ничего, подняли, как новенький. До речі, одну з другорядних ролей у кінофільмі зіграв відомий запоріжцям актор Микола Рибніков, той самий Саша Савченко з кінофільму «Весна на Зарічній вулиці». У комедії «Без року тиждень» він грає керівника з річкового управління Івана Міщенка. На початку стрічки він був готовий влаштувати талановиту випускницю своїм особистим секретарем. Але норовлива Настя відмовилася, бо хотіла працювати за професією – помічником капітана на кораблі. Слушай, а откуда ты взялась на мою голову, а? Из Ольховки. А вы что, не знаете? У нас там красиво. Это под Запорожьем. А. Наприкінці фільму Настя Філімонова доводить команді Славутича, а головне капітану, що вчилася не дарма. Разом вони змогли порозумітися, витримати випробування штормом, а головне – довести вантаж до місця призначення. Через 30 років після прем'єри кінострічки режисер Микола Засєєв-Руденко став живою легендою вітчизняного кіно. А акторка Маргарита Сергійчева після гучного успіху у кіно зникла з екранів, щоб присвятити життя іншій професії. Вона стала лікарем швидкої допомоги. Для запоріжців «Без року тиждень» – це стрічка, у якій можна побачити унікальні кадри міста 80-х років. Хоч Запоріжжя і з'являється у кіно всього лише на кілька десят хвилин. І нехай ми стали іншими,
Змінилися часи і вулиці, дещо взагалі зникло з мапи міста. Запоріжжя зберігає пам'ять, листівки з минулого і кадри з фільмів, які стали свідками молодості нашого міста. Існує думка, що солянка раніше називалася селянка. Нібито сільська страва, яку готували усім селом. Хтось приніс картоплю, хтось цибулю, а хтось солоні огірки. Ось собі і вийшла смачна страва. Зараз приготувати солянку просто, але не завжди вона виходить такою смачною, як хочеться. То огірки занадто солоні, то ковбаса не та, то м'ясо потрібно було додати. У чому ж секрет? Дізнаєтеся із наступної рубрики. Привет, это снова винегрет влог, и я шеф-повар Николай Осипов. Микола Осіпов – шеф-кухар. Стаж роботи – 10 років. Керівник Запорізького філіалу Першої української асоціації шеф-кухарів України. Резидент кулінарного простору «Артишок». Співавтор кулінарної книги «Проще простого». Шеф-кухар ресторану «Мімо». Сьогодні ми з тобою приготуємо солянку із трьох видів копченої риби. И подадим это все дело вот в таком вот кирпичике бородинского хлеба. Включаем нашу печь, разогреваем ее. Тем временем нарезаем лучок. Таким же макаром подрезаем морковь. Морковь мы перерезаем на 4 части. На разогретую сковородку наливаем растительное масло. Добавляем кусочек сливочного масла. Добавляем овощи и немножечко успокаиваем нашу температуру. Тем временем подрезаем корнишоны, добавляем огурчики и усиливаем огонь. Туда же отправляем наши томаты и тушим где-то 7-10 минут. Добавим немного тимьяна, розмарина, можно добавить лаврового листа. Займемся рыбой. Берем филе лосося. Срезаем его со шкуры, шкуру выворачиваем, сворачиваем ее вот в такой вот рулет и отправляем в нашу пассеровку. Для чего мы добавляем шкуру? Шкура содержит, на шкуре находится луска, да, которая содержит очень много желатиновых веществ, да, которые помогут загустить нашу солянку, чтобы она получилась, когда вы достаете из холодильничка, да, она получится такого вот желеобразного. Также нарезаем крупным куском лосось. Рыбку покамест выкладываем в тарелочку. Сюда же отправим хвост. Делаем надрез и снимаем филе со шкуры. Вырезаем филе, это забрасываем сюда. Уменьшаем огонь. Перемешиваем. Посмотрите, какая жареха-вареха, да? Также нарезаем крупными кусочками. В пассеровку отправляем ранее приготовленный рыбный бульон. Не смотрите, что так грубо все выглядит, мы все это потом извлечем. Скумбрия снимаем также со шкуры, нарезаем крупным тартаром. Теперь достаем кожу до кости, которую мы ранее сварили, да? Все это сбрасываем. В наше варево мы отправляем рыбу. Берем один картофель, нарезаем его крупным кубиком и отправляем это все дело в наш котел. Добавляем немножечко температуры, бросаем дольку лимона и варим 10-15 минут. Все. Наша соляночка готовилась 40 минут. После того, как мы забросили в нее картофель, дождались, как все наши овощи сварятся, мы берем серый хлеб, срезаем с него верхушку, вырезаем нутро, мякиш, достаем его отсюда. Так, нам понадобится горелка. Так, опаливаем наш хлеб, придаем ему такой деревенский вид, ну и, соответственно, аромат. Опа, на тарелочку выкладываем хлебушек и выкладываем нашу брутальную соляночку. А если мы вот так сделаем? Так.
украшаем маслинами. Можно украсить долькой лимона. И через сифон отсаживаем нашу сметанку. Все. Вот так вот выглядит наша соляночка. В ресторане такая соляночка нам бы выкатила в районе 200 гривен. Одна порция. Но так как мы ее готовим дома, ребята, у нас еще осталось на всю нашу семью. И все это обошлось в районе 80 гривен. Если ты что-то забыл или пропустил, ты обязательно найдешь описание под нашим видео. Смотри, делись, ставь лайки. Твой винегрет влог. Пока-пока. Прямо зараз буде рубрика «Спорт зсередини» і сьогодні будемо говорити про реально цікаві речі. Наприклад, розкажемо вам про історію виникнення марафону та цікаві факти, пов'язані із цим забігом. Марафон сьогодні став не просто спортивною дисципліною, а справжнім культурним явищем. Щорічно мегаполіси на кшталт Нью-Йорку, Лондона чи Бостона влаштовують багатокілометрові забіги, а число учасників вимірюється вже тисячами. Сьогодні ми розповімо, що таке справжній марафон і звідки він взявся. Історія виникнення. У 490 році до нашої ери відбулася битва греків із персами у давньогрецькому місті Марафон. За легендою, після перемоги над персами, воїн Фідіпід пробіг до Афін понад 40 кілометрів, щоб розповісти радісну новину. Добігши, він встигнув крикнути «Радійте, афіняни! Ми перемогли!» і помер від знемоги. Власне, з цієї події і з'явився марафонський біг. Перші Олімпійські ігри були проведені в 1896 році, і марафон з того самого часу є заключною дисципліною всіх видів спорту. Довжина забігу довгий час різнилася в залежності від місця проведення ігор. Наприклад, в Британії дистанція була збільшена на пару кілометрів, тому що королівська сім'я хотіла помахати ручкою спортсменам з вікон Віндзорського замку. Але починаючи з Олімпійських ігор 1924 року, марафонці пробігають стандартну дистанцію – 42 кілометри 195 метрів. Рекорди. Серед чоловіків найкращим є кенійський бігун Еліу Кіпчоге. 16 вересня 2018 року він пробіг берлінський марафон за 2 години, 1 хвилину і 40 секунд. Серед жінок-рекордсменкою є Пола Редкліф. Її результат недосяжний з 2003 року і становить 2 години, 15 хвилин і 25 секунд. Наймолодший марафонець у світі – Будія Сінг, індійський хлопчик, який почав свою спортивну кар'єру в 3 роки, а до 5 подолав цілих 50 марафонських дистанцій. Цікаві марафони. Чи дійсно спорт та пиво несумісні? Точно так не думають організатори пивного марафону у Бельгії. Кожні 15 кілометрів, крім води, енергетиків та фруктів, учасники обов'язково повинні випити пів-літри бельгійського пива. Забіг без комплексів довжиною в 10 кілометрів проводиться в Фінляндії на початку літа. Вимоги до зовнішнього вигляду дуже прості – шкарпетки, кросівки, головний убір і, в принципі, все. А любителям екстриму потрібно їхати у Південну Африку. Тут у національному парку існує марафон прямо серед дикої природи, жодних огороджень. Щоправда, від слонів, носорогів, тигрів та інших вас охоронятимуть рейнджери на джипах. Не так важливо, хто скільки годин бігає марафон. Найголовніше – взяти участь у цікавому заході, випробувати свої сили на міцність, знайти нових друзів та весело провести час. Але для справжніх азартних спортсменів хочеться сказати, що прибігши перший в марафоні, можна поповнити свій гаманець кругленькою сумою грошей. Найбільший виграш на сьогодні в дубайському марафоні і становить аж 200 тисяч доларів.
А для найбільш азартних у 2020 році можна пересуватися у громадському транспорті без маски. Тому що статистика коронавірусу, вона дійсно лякає. Сьогодні у світі виявили понад 40 мільйонів інфікованих COVID-19. З них більше мільйона вже померли. В Україні зафіксовано майже 300 тисяч інфікованих. Тим часом у Словаччині готують масове тестування на коронавірус усього населення. Там закупили аж 13 мільйонів експрес-тестів. В українському МОЗ оновили поділ країн світу на червону та зелену зону. А в Україні на 62% заповнені ліжка для хворих на COVID-19. А ви, будь ласка, залишайтеся здоровими. Чи знали ви, що людське тіло продовжує свою життєдіяльність навіть після смерті? Чому ростуть нігті та волосся після смерті? І чому шлунок продовжує перетравлювати їжу? Дізнаєтеся прямо зараз із 105 на ТВ5. Здавалося б, померла людина і вся робота тіла зупинилася. А ні, після смерті деякі життєві процеси тіла відбуваються ще кілька днів. Що в людському тілі продовжує жити навіть після смерті? Те, що справді корисно знати. Неймовірно, після смерті людини кишечник продовжує виконувати свої функції. Відбувається це завдяки бактеріям, які все життя допомагають нам перетравлювати їжу. Навіть після смерті людини вони продовжують свою роботу. Виділяють спеціальні ферменти для перетравлення їжі та спеціальні гази, які перетравлену їжу просувають до товстої кишки, перетравлюючи їжу в кишечнику і навіть рухаючи її в бік товстої кишки. Неймовірно, після смерті людини нігті та волосся продовжують рости. Можна сказати, що це міф, бо насправді нічого не росте. Але дійсно нігті і волосся стають довшими. А все через нашу шкіру, яка втрачає вологу і трохи зсихається та відтягується. Тобто та частина волосини, яка сиділа глибоко в шкірі, оголяється, а нігті, які ростуть і попід шкірою теж, оголяються від того, що шкіра стягується. Так і виглядає, ніби після смерті вони ростуть. Неймовірно, після смерті чоловік не втрачає здатність розмножуватися деякий час. Одні дослідники вважають, що інстинкт розмноження у людини найсильніший. І якщо чоловік помирає у стресовій ситуації, останній імпульс, який дає мозок, розмножитися. І тоді тіло виділяє сперматозоїди. Інші вчені впевнені, якщо людина померла у позиції стоячи або лежачи на животі, серце перестає качати кров, і вона вся збирається у найнижчій точці, тобто біля статевого органу, і тоді він має здатність після смерті ще видати сперматозоїди. Які вчені праві, а які ні, вирішувати не нам. Однак факт залишається фактом. Після смерті чоловік ще може розмножитися. Неймовірно, жінка може народити навіть після власної смерті. Раніше, коли не було лікарів, тим більше таких операцій, як кесарів розтин, якщо жінка помирала на останніх тижнях вагітності, всі просто чекали, коли дитина народиться сама, вже із мертвого тіла. На це було потрібно кілька днів. Як кажуть сучасні вчені, дитина могла народитися із мертвого тіла через скупчення газів всередині тіла, які і рухали дитину по родовим шляхам. Зараз, якщо із породіллею стається трагедія, дитину просто дістають лікарі через кесарів розтин. Неймовірно, людина може видавати звуки навіть після смерті.
Зумовлено це трупним задубінням, яке зачіпляє всі групи м'язів, і тим паче, які функціонували всередині голосового апарату. Саме через задубіння цих м'язів мертва людина може видавати хрипи або стони. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. А після випуску новин ще більше актуальної та корисної інформації. Наприклад, розкажемо, що Белла Хадід закрутила роман з онуком однієї з голівудських зірок. Усе це буде у рубриці «Зіркові плітки». А от чому зірці «Віднесених вітром» Вів'єн Лі заздрив власний чоловік, розкажемо у зірковому сюжеті. Усе це буде після новин. Залишайтеся з нами. Російська вакцина від коронавірусу. Фальсифікат чи сенсаційне відкриття? Звістка про її реєстрацію облетіла світ ще 11 серпня. Іноземні експерти скептично поставилися до гучних заяв росіян. Сподіваюся, що у росіян дійсно доведено, що вакцина безпечна і ефективна. Бо я маю серйозні сумніви, що вони це зробили. То що ж не так із російською вакциною? І які альтернативи готові запропонувати у світі і навіть в Україні? Людство в активному пошуку вакцини від нового вірусу, бо тільки так його можна перемогти. Тож уряди країн усіляко стимулюють дослідників, зокрема фінансово. Вартість таких розробок враховується у мільйонах доларів. Ми маємо інвестувати у нові технології. І тому ми запустили прискорювач дій. Нам потрібні вакцини. І є надія, що до кінця року вакцина може з'явитися. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз клінічні випробування проти COVID-19 проходять 42 вакцини кандидата. І російські науковці у цих перегонах хочуть бути першими, чим викликають занепокоєння в іноземних колег. Ми дуже хочемо, аби багато людей отримали вакцину. Це не про те, хто буде першим. Мова про те, скільком вдасться дійти фінішу, аби дійсно мати необхідні вакцини. У числі перших дійсно російська вакцина, яка на шляху масштабної третьої фази, як і багато інших вакцин. Але перш ніж визначити вакцину безпечною, вона має пройти щонайменше 3 фази клінічних досліджень. Матеріал тестують на животних, тільки потім переходять, якщо все благополучно і є результат, тільки потім переходять к тестуванню на небольшому кількості популяції. І третій етап – це вже тестування на великому кількості людей. І тоді оцінюють як ефективність вакцини, так і можливі побочні впливи. Так от, російська вакцина пройшла поки що тільки 2 фази. Її протестували на 76 добровольцях, утім вже записали до безпечних. Та заявили, що незабаром почнуть вакцинувати своїх громадян. Проблема починається не просто тоді, коли вакцину колять. Дійсно, там може бути слабенька температура або якийсь слабий дискомфорт. Проблема серйозна з тяжелішими воспаленнями легких, які можуть відійти к смертельному ісходу. Наступають тоді, коли вакцинований зустрічається з вірусом. Більше того, кількадесят учених зі США, Франції, Італії, Німеччини та інших країн побачили розбіжності у перших результатах досліджень, запросили більше вихідної інформації та отримали відмову. Якщо журнал «Lancet» у нас запросить ці дані, ми їх предоставимо. А всім блогерам, які, відповідно, спасибо їм читають наш журнал і пишуть, ми не будемо предоставляти ніяких даних. Всесвітня організація охорони здоров'я і навіть місцева асоціація організації клінічних досліджень безуспішно радили Міністерству охорони здоров'я Російської Федерації утриматися від реєстрації вакцини, написав у Фейсбук головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Підстава для таких рекомендацій – обмежені дані щодо ефективності кандидата та той факт, що в світі є чимала кількість розробок, які зайшли значно далі, ніж вакцина, розроблена в Російській Федерації. Про те, які очікують на повноцінне завершення випробувань та перекваліфікацію в ООС.
Справді, ще 9 вакцин інших розробників так само знаходяться на третій фазі клінічних досліджень, як і російська. Утім, завчасно не поспішають реєструватись, бо не виключено, що саме на цій фазі може статися збій. Так, у вересні було призупинено дослідження вакцини AstraZeneca, яку розробляють при Оксфордському університеті, через хворобу одного з добровольців, що могла виникнути як побічна реакція. Зараз випробування вже відновлено, але у жовтні знову ж таки на третій фазі захворів доброволець, якому вводили вакцину компанії Johnson & Johnson. У одного из реципиента вакцины, тот, кто получил вакцины, возникло заболевание, которое никак невозможно объяснить. Поэтому нас сейчас приостановили эту фазу исследования и изучают, что это связано это с вакцинацией состояние или не связано. Отож, тільки після того, як вакцина доведе свою дію на десятках тисяч добровольців, можна говорити про її ефективність. И уже много очень заявлений. Мы там Moderna, мы проверяем на 20 тысячах. Там, не помню, Pfizer или кто сказал, мы проверяем, будем проверять на 40 тысячах людей. Вот, поэтому я думаю, что шанс, что вакцина все-таки будет гораздо лучше проверена в США, он существенный. Можливо таке, що жодна з наявних вакцин кандидатів не буде ефективною. We have no guarantee that any single. У нас немає гарантії, що хоч якась з вакцин, які зараз розробляють, буде ефективна. Чим більше кандидатів ми перевіримо, тим вищий шанс, що у нас буде безпечна і ефективна вакцина. А можливо, знадобляться навіть кілька різних вакцин. Деякі з вакцин можуть працювати ефективніше на літніх людях, деякі на афроамериканцях або іспанцях. Хто знає, трохи краще на дітях. Нам треба буде використовувати вакцину для різних верств населення. До речі, розробляють вакцину від коронавірусу і в Україні. Володимир Зеленський обіцяв за це $1 мільйон, по факту в сотні менше. Втім, гранту 10 мільйонів гривень отримав директор Інституту біології клітин Андрій Сибірний. Ми вже відстали приблизно на рік. Які ваші але прогнози? Наша розробка, вона оригінальна і вона, можливо, буде навіть запатентована. Бо такої, ми читали літературу про ті 100 вакцин, і такої, значить, пропозиції немає. А як воно буде, треба працювати. Щоправда, доля української вакцини невтішна. К сожалению, на Украине сейчас нету такого предприятия, которое бы занималось производством вакцины. То есть даже если наши ученые, они вполне могут получат этот биологический материал, который может создавать иммунитет, то тогда нужно будет создавать новое совсем, совершенно производство. Втім, вакцина від коронавірусу в Україні буде, нехай і від зарубіжних розробників. Нас прийняли до країн ініціативи COVAX – глобального доступу до вакцин. Ми гарантовано отримаємо приблизно 8 мільйонів доз. The COVAX facility. Механізм COVAX допоможе взяти під контроль пандемію, рятувати життя, пришвидшити відновлення економіки і гарантувати, що гонка за вакцину – це співпраця, а не конкурс. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5. Ми рухаємося далі і прямо зараз хочу вам розказати, що в ефірі «Корисний ранок» на телеканалі ТВ5. Ми тут говоримо про те, що справді варто знати. Після народження першої дитини Джесіка Альба замислилася про створення екологічної продукції для власних дітей. Але потім та сама продукція їй настільки сподобалася, що вона вирішила ділитися нею із іншими людьми. Так і виникла ідея створення власного бізнесу. Більше про це розкажемо у нашій рубриці «Зірковий бізнес». Кажуть, бізнес та творчість – речі несумісні. Однак красуня Джесіка Альба доводить зворотнє. Вона не тільки зваблива модель з обкладинок журналів та популярна актриса, а ще й успішна бізнес-леді. Люди вважають, що я актриса з другосортних фільмів, яка демонструє себе в бікіні. Мені знадобилося 3,5 роки, щоб переконати всіх, що я здатна на щось більше. У 2012 році зірка фільму «Місто гріхів» разом з генеральним директором некомерційної організації «Здорова дитина, здоровий світ» заснувала компанію «The Honest Company» – «Чесна компанія». На її створення актрису надихнули власні діти. Їх у Альби троє. І як і будь-яка мати, вона намагається вибрати для них безпечну, екологічно чисту продукцію. Втім, виявилось, вибору не надто багато. Тоді Альба вирішила створити власну компанію і почала з виготовлення екологічних підгузків. Я не знайшла для себе і своїх дітей екологічно чистих, нетоксичних товарів, тому довелося робити їх самі, каже Альба.
Таким чином зірка вбила двох зайців, задовольнила потреби своїх дітей та створила успішний бізнес. Крім підгузків, компанія виробляє більше 100 продуктів, включаючи гіпоалергенні пральні порошки та миючі засоби. До речі, на створення гіпоалергенних порошків зірка зважилась після того, як відчула на собі всі принади алергічного нападу після прання одягу звичайним порошком. Проте тепер має можливість користуватись натуральною продукцією власного виробництва. Натуральні засоби для обличчя та шкіри красуня рекламує на своїх сторінках у соцмережах. Альба відзначила, що жіноча лінія засобів гігієни створювалась більше півтора року. Нам потрібно було знайти гідного виробника, зробити оригінальний продукт, протестувати його. Це все було довго, відповідально і непросто. Але зате я точно знаю, що нашим продуктам люди довіряють і хочуть їх купувати. Багато споживачів самі просять нас створити той чи інший вид товару. Джесіка наполягає, що першочергова мета її діяльності – зберегти здоров'я людей і власних дітей. Адже сама актриса з самого дитинства хворіла на астму та страждала від алергії. Через це майже не спілкувалася з підлітками. Втім, якою не була б мета, заробляє на власному виробництві актриса дуже непогано. У перший рік компанія заробила 12 мільйонів доларів, а наступного року – вже 60. Недаремно Джесіка Альба увійшла до рейтингу найбагатших жінок США за версією Forbes, де зайняла 42 місце. Її прибуток видання оцінило в 340 мільйонів. Однак на піку розвитку підприємства, коли вартість компанії Джесіки досягла 1,7 мільярдів доларів, а прибуток обчислювався сотнями мільйонів, сталося різке падіння через скандал. Багато шуму наробила історія з вмістом лаурилсульфата натрію в товарах. Компанія, яка запевняла, що ніколи не використовувала цей компонент своїй продукції, спробувала пояснити результати лабораторного аналізу застосуванням більш м'якої та безпечної варіації речовини, але від виплат за судовими позовами це не вберегло. Продукцію одразу зняли з виробництва і допрацювали, однак репутацію все ж довелося відновлювати. А поки компанія зазнала мільйонних збитків, Джесіка кардинально підійшла до проблеми. Звільнила гендиректора, поставила на його місце свого однодумця і почала особисто контролювати відновлення продукції. Зараз компанія процвітає, а її власниця активно ділиться прибутком з благодійними організаціями. Більш того, зірка працевлаштовує на своє підприємство людей з інвалідністю. Перемагати труднощі, йти попри все до успіху та одночасно допомагати людям. Стиль гідний голівудської зірки та цілеспрямованої жінки. Джо Джонас показав тату з обличчям жінки. І у соцмережах вже активно почали це обговорювати. Ми також вам про це розкажемо, але після короткої реклами. Джо Джонас показав нове тату, і цього разу він набив собі обличчя жінки. Оля Цибульська розказала, що закохана сама у себе, а Белла Хадід закрутила роман з онуком однієї з голівудських зірок. Більше про усі ці події у наших зіркових плітках. Джо Джонас показав нове тату з жіночим обличчям. Схоже, американський виконавець Джо Джонас вирішив зробити своїй дружині Софі Тернер дуже незвичайний подарунок. До першої річниці з дня їхнього таємного весілля у Лас-Вегасі. Так, в інстаграм відомого в Лос-Анджелесі тату-майстра з'явилась фотографія, на якій можна розгледіти нове татуювання Джо. Він набив на своїй шиї жіноче обличчя, яке дивиться крізь замкову шпарину. Розгледіти усі риси героїні з портрету не вдасться, але її око сильно нагадує погляд 24-річної зірки «Гри престолів». Шанувальники одразу припустили, що в такий незвичний спосіб музикант хотів віддати данину поваги Софії, адже схожість дівчини з образом на тілі Джонаса просто неймовірна. Оля Цибульська закохана в саму себе. Артистка не раз розповідала про те, що довгий час була невпевненою. Закривалася, боялася бути собою. Втім, тепер все кардинально інакше. Оля відчуває власну сексуальність, ба більше не боїться її демонструвати. Днями Цибульська опублікувала досить провокативне відео, де цілує себе. Щоправда, у дзеркалі. Ці кадри викликали бурхливу реакцію, але ось про що зараз пише зірка. «Я довго себе боялась», – говорила, дивлячись підлогою, щоб не спіймати твій погляд. «Я довго з тебе сміялась. З твоїх спроб бути сміливою, з твоїх гучних заяв. З надій почати спочатку, з розбитого серця. Відтепер я тебе люблю», – підписала відео Цибульська. Більшість фанатів підтримали зірку, сказавши, що вона гарно виглядає, та не повинна забивати голову іншими думками.
Белла Хадід закрутила роман з онуком голівудської зірки. Супермодель Белла Хадід закрутила новий роман. Про це пише популярний американський журнал, посилаючись на західні ЗМІ. Згідно з інсайдерською інформацією, Белла ось уже кілька місяців зустрічається з Дюком Ніколсоном, онуком голівудської суперзірки Джека Ніколсона. В оточенні пари кажуть, що це була любов з першого погляду. Белла і Дюк познайомились у Нью-Йорку і були нерозлучні з того моменту, як їх представили один одному. Більш того, перш ніж полетіти з друзями на відпочинок, Белла відсвяткувала день народження в романтичній подорожі на двох, разом з новим хлопцем. Нагадаємо, що до цього головним чоловіком в житті Белли був музикант Вікенд, з яким вона зустрічалась з перервами 2 роки. Вів'єн Лі вважала найкрасивішою жінкою 20-го століття. Але жінка віднесених вітром, героїня віднесених вітром, не була щасливою. Все тому, що їй несамовито заздрив її власний чоловік. Чому так сталося та чому була настільки драматичною доля найкрасивішої жінки 20-го століття, дізнаєтеся прямо зараз із зіркового сюжету. У свої 26 ця витончена зеленоока брюнетка аристократичної зовнішності отримала перший Оскар та вважалася найгарнішою жінкою 20-го століття. Однак ані визнання, ані витончена зовнішність не принесли Вів'єн Лі бажаного щастя. Акторка, як ніхто, знає, що таке постійні сварки з чоловіком, викидні, біполярний психічний розлад і туберкульоз. Вперше дівчинка виступила на сцені у 3-річному віці. Тоді перед англійськими військовослужбовцями вона прочитала зі сцени невеличкий вірш. Цього вистачило, щоб батьки Вів'єн помітили артистичність доньки та захотіли розвивати у ній акторський талант. Щоправда, метод для цього вони обрали жорстокий. Принаймні, так думала сама маленька Вів'єн, яку віддали до закритого пансіонату при монастирі. Закінчивши навчання, Вів'єн поставила собі за мету якнайшвидше втекти від батьків. Вона так і не пробачила їм перебування в інтернаті. Щоправда, завдяки отриманій освіті та батьковій протекції, дівчина вступає до Королівської академії драматичного мистецтва і переїжджає до Лондона. А там постійні кастинги на ролі у кіно, рекламу та театральні вистави. Вів'єн оббивала пороги усіх режисерів, яких тільки могла, раз по раз здобуваючи епізодичні ролі. Її зірка могла б запалитися раніше, якби дівчина не зустріла Герберта Лі Холмана, своє перше кохання. Чоловік настільки запаморочив Вів'єн голову, що дівчина, не роздумуючи, побігла з ним під вінець та народила доньку. Оговталась Вів'єн геть не запізно, коли Герберт почав забороняти дружині будувати кар'єру. На переконання Холмана, Вів'єн мала винятково варити борщі та піклуватися про нього та доньку. Проте Вів'єн і далі продовжувала ходити на прослуховування та грати у п'єси, одна з яких для жінки і стала доленосною. Під час репетиції вистави «Маска чесноти» до театру завітав режисер Лоуренс Олів'є. Вів'єн вистачило лише одного погляду на чоловіка, щоб закохатися. Роман з Олів'є закрутився під час спільної роботи над фільмом «Полум'я над Англією», де актори зіграли коханців. Кохання спалахнуло як іскра. Проте одружитися пара змогла лише через 6 років, коли нарешті їм обидвом вдалося розірвати попередні шлюби. Заради союзу з Олів'є Вів'єн залишила жити доньку з батьком, а не забрала до себе. А Олів'є через статус розведеного перестали запрошувати на прийоми в Королівський палац через суворі правила щодо непорушності шлюбу. Стосунки подружжя погіршились, коли вийшла екранізація роману Маргарет Мітчелл «Віднесення вітром». Адже саме за роль у цій картині Вів'єн Лі отримала перший Оскар і миттєво стала популярнішою за свого чоловіка. І хоча для самої акторки ця слава не затьмарювала родинного щастя, Оскар дружини неабияк вдарив по самолюбству Олів'є. Вів'єн рвала газети з хвалебними статтями на її адресу, віддала чоловіку усі свої заощадження, щоб він міг спокійно ставити свої вистави, відчайдушно намагалась завагітніти. Акторка робила все, щоб зберегти свій шлюб та вгамувати заздрощі чоловіка. Однак тижні, місяці цілодобової роботи під час зйомок оскароносної картини далися в знаки. Завагітніти Вів'єн було вкрай важко. Коли радісна
мить стела, акторка не тямила себе від щастя. Щоправда, недовго. На репетиції чергової вистави жінка випадково послизнулась, впала і втратила дитину. Нервовий зрив привів до ускладнень. Жінка часто впадала у маніакально-депресивний психоз. Хоча перші роки їй ще вдавалось стримувати напади на людях. Згодом і це стало неможливим. Олів'є якийсь час залишався з дружиною, а потім пішов до молоденької актриси. Чоловік вирішив, що найкраще оголосити про розлучення дружині у день її народження, замаскувавши неприємну звістку щедрим подарунком – червоним Роллс-Ройсом. Після такого подарунку Вів'єн миттєво здало здоров'я. Туберкульоз, електрошокова терапія, зрада чоловіка занапастили її. До останніх днів життя вона продовжувала грати. Однак отямитись остаточно та взяти своє життя і здоров'я під контроль їй так і не вдалось. Коли вона померла після нападу туберкульозу, вогні кожного театру в Лондоні згасли на цілу годину. Чи задумувалися ви колись про те, чому наші голоси такі різні, чому вони змінюються з віком, та від чого взагалі залежить те, який у людини голос? Виявляється, це одвічні питання, які цікавлять багатьох людей. Але яким чином все ж таки це відбувається? Простими словами ми розкажемо вам прямо зараз у наступній рубриці. Всередині 16-го століття в Італії існували співаки, чий голосовий діапазон мав ноти, які на той момент вважались неможливими для дорослих чоловіків. Але дар цей діставався вкрай високою ціною. Насправді голоси тих співаків не ламалися, бо їх кастрували ще до початку статевого дозрівання. Через це на них не впливали гормональні процеси, а отже і голоси не знижували свій тембр. На щастя, в 1800-х роках ця процедура стала незаконною. І світ побачив інших не менш видатних співаків з різноманітними тембрами. Та все ж, чому наші голоси взагалі зазнають змін з віком? І чому в різних людей вони різні? Цікаво дізнатись правду. Давайте простими словами. Чому наші голоси змінюються з віком? Унікальний тембр голосу є результатом багатьох анатомічних особливостей, але перш за все він визначається віком, станом голосових зв'язок і розміром гортані. Гортань – це така система м'язів і хрящів, що рухають голосові складки, більш відомі як голосові зв'язки. Це два натягнуті м'язи, що відкриваються і закриваються поперек трахеї. Трубки, по якій розходиться повітря. Коли ми дихаємо, голосові зв'язки розкриваються, а коли говоримо – закриваються. Проходячи крізь них, повітря змушує їх вібрувати, і так з'являється голос. А щоб змінити тон голосу, ми насправді проштовхуємо повітря крізь голосові зв'язки з різною швидкістю. Швидкі і малі коливання задають високий тон, а повільні і великі – низький. Але з віком гортань зазнає змін. Під час статевого дозрівання гортань збільшується в розмірах, через що голосові зв'язки подовжуються, і в них з'являється більше місця для коливань. Ці довші зв'язки коливаються повніше і сильніше, через що основний тон голосу і стає більш низьким. У чоловіків ці зміни особливо помітні. Високий рівень тестостерону призводить до ламання голосу, зниження висоти і врешті до появи помітного виступу гортані, який також відомий як адамове яблуко або просто кадик. А ще пізніше у чоловічого голоса з'являється особливий тембр, який відрізняє його від підліткового голосу. Це тому, що голосові зв'язки покриваються жорстким шаром колагену. Впродовж 50 років після статевого дозрівання голос найчастіше не зазнає суттєвих змін. Але потім гортань старішає, колаген стає твердішим і голосові зв'язки стають вже не такими еластичними та рухомими. А ще на голос впливає такий фактор, як кількість здорових гортанних закінчень, що може зробити голос більш хрипким чи більш грубим. Тож все, що потрібно, це підтримувати голос у належному стані, і тоді він буде служити вам як чітко налаштований інструмент, придатний навіть для оперних співів. Отже, чому наші голоси змінюються з віком простими словами? Вся справа в гортані та голосових зв'язках, які з дорослішанням стають більшими та сильнішими, а зі старішанням – менш еластичними та рухливими. Тепер ви знаєте все необхідне, які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так? А тепер про найстарішу будівлю нашого міста.
Найстаріша кам'яна будівля Запоріжжя – ось цей будинок, що знаходиться за адресою вулиця Покровська, 21, поруч із Свято-Покровським кафедральним собором. Зведений більше 150 років тому, він був маєтком родини купця Павла Захаріна. Наприкінці 19 століття Захарін збанкрутував, і будинок в рахунок боргу перейшов у міську власність. З того часу будівля чимало разів змінювала своє призначення. Тут був прибутковий будинок, земське управління для проведення зборів, шпиталь, а сьогодні працює відділення пошти. Запоріжжя – неймовірне. Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5. Сьогодні говорили про актуальне та корисне. Разом з вами прокидалася у понеділок. Я і ведуча ранку Даша Катуніна. Ми побачимося з вами уже завтра, тому о 6:30 прокидайтеся з нами. До побачення.